Усім привіт! Хочу вам показати ось такий практичний і суперстильний комплектик для дівчинки від популярного бренду Oshkosh. По-перше, дивіться, який класний пудровий колір, тому, я думаю, дівчаткам обов'язково сподобається. І маємо все дуже-дуже практичне. В складі у нас це 54% бавовни, тому на дотик матеріал дуже м'який і приємний. На худі маємо ось такий класний надпис Oshkosh, і він іде ось такий, бачите, м'ягесенький, такий трішечки шершавий. Це дуже прикольно, такий собі маленький інтерактивчик. Маємо дві накладні кишеньки, довгі зручні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці. Ось так. І в кінці ковтунки також. Зручно розчіпається на замочок з захистом шиї від прищепень. Всередині маємо легку таку флісову баєчку. Подивіться на її текстуру, не наче якась хмаринка. Вона дуже-дуже м'ягесенька і дуже тепла. На капюшончику також, тому наш костюмчик буде ще й теплесенький. Штанці супер практичні, адже маємо пояс з гумочкою, яка не буде притискати дівчинці, і також їх можна регулювати. Всередині також іде ось такий повітряний фліс. Маємо дві проріжні кишеньки, і штанці йдуть завуженого крою донизу, закінчуються зручними трикотажними манжетиками. Зараз вам ще покажу сам. Дуже класний комплект, просто ідеально підходить для щоденних прогулянок. Він дуже стильний і такий-такий зручний, що просто. Тож, якщо ви хочете вдало вибрати розмір, заходьте на наш сайт в таблицю розмірів на ilovemami.com.ua. До речі, на цьому ж сайті ви одразу зможете замовити цей комплект онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож бажаємо вдалої покупки!